Домовленість була через бувшого командира полка, сьогоднішнього народного депутата Юрія Березу. Це не перша акція. Ми будемо із нашого Закарпатського 128-ї бригади запрошувати теж на 10 днів, а потім знову із полка їхнього, з батальйону Дніпр. В зоні АТО я був під містом Маріуполем. Останнє, де був, це місто Іловайськ, де був поранений. Дуже подобається тут на Закарпатті, дуже файний край, чисте повітря, тиша. Теж велика подяка санаторію Теплиці, де пройшли реабілітацію, і дуже нам це допомагає і в моральному, і в психологічному стані. Вже скоро рік буде, як я в підрозділі, там з перших днів, можна сказати. Я не жалкую, у нас добре постачання, у нас нормальні відношення з командирами. Ми, коли їхали, я був немножко восхищен, тут красота просто, дійсно. Спасибо просто, да, людям, які дійсно допомагають, несмотря ні на що. Далі будемо служити, далі будемо виконувати свій долг перед мирними гражданами України.